18 переможців першого етапу конкурсу «Лідер читання» сьогодні змагались у другому. Це учні 5-7 класів, які навчаються у Хмельницькому. Для них організатори підготували літературні завдання, вікторини та рухавки. Переможцем став учень 7 класу Хмельницької загальноосвітньої школи номер 21 Сергій Ягнюк. Ягнюк Сергій, вітаємо нашого переможця. Читач бібліотеки філії номер 12. Ви у нас стали лідером читання нашого літа, нашого міста. Ми вас цим вітаємо. Сергій Ягнюк візьме участь у обласному етапі, який відбудеться 15 серпня. Хлопець розповідає, любить читати фантастику та пригодницькі книги. На цьому конкурсі вдруге, каже, завдання були легкі, крім останнього. Ну, останній був важкий, а до того було легко. Нам давали слово, і ми складали з нього слова окремі. Треба, щоб було літери, не повторялися. Мати Сергія Анжеліка Шковська розповідає, у вільний час син займається спортом, катається на самокаді та ходить у комп'ютерну академію. Улюблений предмет у школі – математика та інформатика. Найкращий подарунок – книга. Коли вже він пішов в школу, то саме на 1 вересня ми подарували йому книжку. І на самий кращий подарунок для нього – це була книжка. І сьогодні хочу таку відкрити вам такий секрет. Коли ми йшли на цей конкурс, я йому сказала, що якщо ти виграєш, ти отримаєш свою улюблену книжку. Член журі письменник Віталій Міхалевський розповідає, Сергій був лідером від першого конкурсу другого етапу, радить учасникам читати більше краєзнавчої літератури. Дуже їм зараз цікавий такий період фентезі. І там вже немає національності, як кажуть, фентезі. Але те, що я би радив, щоб краще би читали ще краєзнавчу літературу, додав їм і саме літературу, яка на місцевому матеріалі написані. Завідуюча бібліотекою Тетяна Любенчук розповідає, третій етап буде обласним. Його переможець поїде до Одеси на всеукраїнський етап. Цей конкурс проходив вдруге. Він цікавий тим, що він проходить влітку, тому що протягом навчального року багато різних конкурсів. А саме влітку ось цей конкурс – це певна шурзинка літа. Тому що діти читають круглий рік, не тільки коли вчаться, і їм десь хочеться піти, себе показати, проявити. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.